вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні відзначають День радіо, телебачення та зв'язку. Вітаємо всіх причетних до цього свята і продовжуємо разом тримати наш фронт. Далі про головне на цю годину. Чергова важка ніч на Нікопольщині. Російські окупанти гатили з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожі снаряди пошкодили будівлі, але минулося без постраждалих. В Нікополі через обстріл зайнявся будинок, але вогнеборці приборкали полум'я. На місці працювали 14 рятувальників та дві пожежні машини. У місті пошкоджено 10 приватних будинків та 4 господарські споруди, побиті 2 легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують встановлювати масштаби руйнувань. Аварійні відключення електроенергії на Дніпропетровщині тривають. Попередні графіки зараз не діють, тож знеструмлення може статися у будь-який час. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На 10-ту годину без електрики було до 300 тисяч абонентів регіону. Водночас критична інфраструктура регіону заживлена. Енергетики кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. Відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аваріям. Тож вмикаємо режим тотальної економії і тримаємо повними зарядні пристрої. У Дніпрі спочатку повномасштабного вторгнення Росії прихистили понад 180 тисяч переселенців. Вони проходять перекваліфікацію, їх влаштовують на роботу, дбають і про медичну допомогу для переселенців. В профільному департаменті міськради кажуть, сімейні лікарі чекають на прийом усіх приїжджих з гарячих регіонів. Медики наполегливо рекомендують не затягувати і переукласти декларації. Тим паче на порозі зима, а значить хворіти люди будуть більше. Спочатку війни вимушені гості могли звернутися до будь-якого лікаря, але зараз, коли переселенці більш-менш визначились, де саме чекатимуть на перемогу, їм треба обрати особистого сімейного. Наявність декларації – це гарантія безкоштовно зробити певні аналізи та дослідження, отримати рецепти по програмі «Доступні ліки» та направлення до вузьких спеціалістів. Пацієнт бере документи з собою, зокрема паспорт, індивідуальний податковий номер і мобільний телефон. Це все, що йому потрібно. Він дивиться в інтернеті, де знаходиться найближча до нього амбулаторія, і приходить до нас. Записується на прийом через реєстратуру і, в принципі, зразу підходить до сімейного лікаря. Лікар його знаходить в системі, надсилає йому смс із кодом для аутентифікації. Пацієнт називається 4 цифри, вся декларація перезаключена, і пацієнт змінив собі сімейного лікаря. Тобто процедура займає не більше хвилини. Прийшла, ні очереди, нігде нічого. Доброжелательно, будь ласка, заходьте. І всі питання, які там мені стосувалися, ми вирішили. Доступно, доходчиво, об'яснять, розкажуть. Не хочеться уходити. Огромне спасибо цим працівникам. Збірна ловця шахідів відкритий. Відкрив його Тімоті Снайдер, амбасадор «Юнайтед-24». Всесвітньо відомий історик і професор Єльського університету мав би збирати гроші на відновлення бібліотек, шкіл та університетів. Але сьогодні більш нагальна проблема – оборона України від дронів-убивць, якими російські окупанти обстрілюють критичну інфраструктуру напередодні зими. Мета – зібрати 1 мільйон 250 тисяч доларів. Приєднуйтесь і разом захистимо Україну від ворожих безпілотників. Їжачок в кожну хату. У Дніпрі заклади позашкільної освіти виготовляють сувенірні протитанкові їжаки. Ідея виникла ще на День міста. Тоді зробили інсталяцію з 31 їжака на 31-ю річницю Незалежності України. Їх розписали петриківським орнаментом із символікою різних регіонів України. Тоді їх продали, а виручені кошти спрямували на допомогу військовим. Ініціатива отримала позитивний резонанс. Містяни не тільки стали просити ще їжаків, але поменше. Щоб можна було подарувати або прикрасити власне оселю. Чекати довго не довелось. За справу взялися заклади позашкільної освіти. Ріжуть, зварюють метал, фарбують та розмальовують конструкції. Це робило суспільною працею. От як ми зараз, українці, так боремося проти війни суспільними нашими кожними справами, так кожен робить своє. І тому ми переможемо обов'язково.
І так само їжаками малювали, тобто одна дитина малювала льон, інша дитина малювала листочки, і у нас в результаті вийшов гарний намальований петриківський їжак, який є у нас символом перемоги, бо саме він зупинить оцю танки, оцю війну і нечисть, яка йде на нашу землю. Виручені від продажу їжаків гроші підуть на потреби ЗСУ. Вартість одного сувеніра – від 1000 гривень. Можна замовити і індивідуальний орнамент, наприклад, з кавунами чи іншим символом того чи іншого міста. Я сподіваюся, що цей їжак буде в кожній країні світу. І кожного разу, коли люди будуть тримати його в руках чи дивитись на світлини, будуть згадувати про Україну і хоч трішечки зрозуміють, яку невимовно велику ціну ми платимо за свободу не тільки свою, а і за свободу всього цивілізованого світу. А британський рок-гурт Bring Me The Horizon долучився до збору коштів для допомоги тваринам, які постраждали через російське вторгнення. Музиканти висловилися на підтримку українського народу та попросили своїх шанувальників також робити пожертви. Благодійні збори колектив розпочав спільно з фондом UA Animals. В обмін на донат у 4 фунти всі донатори стануть учасниками розіграшу призів. Головний подарунок – унікальна барабанна шкура – в кольорах українського прапору. На ній музиканти залишать свої автографи. Несполохливого десятка – саме такі наші поліцейські. У Дніпрі курсанти Державного університету внутрішніх справ вже оберігають спокій жителів міста. Днями курсантка Анастасія Глушко затримала агресивного хулігана. А її однокурсник Євген Кафаров врятував від самогубства молодика. Як усе було та що відчували, розповіли наші Ніколь Савченко. Тут лежав чоловік, голова його була на рейках, а тіло там от в траві було заховане, тут навіть трава прим'ята, видно, де він лежав. Я зрозумів, що чоловік хоче покінчити життя самогубством. Того вечора третєкурсник Євген повертався додому трамваєм. Не доїхавши до зупинки, вагон раптово загальмував. Євген визирнув у вікно. Прямісінько на колії лежав напівроздягнений молодий чоловік. Курсант не розгубився. У пригоді стали знання з психологічної підготовки. Почав його за плече тормошити, щоб він якось звернув на мене увагу, але чоловік починав лише плакати на мої дії, він почав реагувати з людьми. Я зрозумів, що чоловік, коли він почав плакати, я вже зрозумів, що чоловік іде на контакт. Мені потрібно його прибирати з рейок. Разом з небайдужими Євген відтягнув молодика з колії, викликав поліцію. Поки чекали на патруль, виявилося, у врятованого особиста трагедія. Він – переселенець Донеччини. У відповідь на питання Євгена про рідних та домівку – лише плакав. Викладачі курсанта говорять, Євген все зробив правильно. Найбільш тяжче, це встановити саме психологічний стан людини, яка, власне, налаштована на суїцид, якщо вона налаштована на суїцид. Зачасту особа, яка безпосередньо націлена на скоєння суїциду, яка вже прийняла це рішення, вони це не роблять у публічних місцях. Це, як правило, є демонстративно, це привернення певної уваги. Стати поліцейським Євген вирішив ще у школі. Для нього це справа сімейна. На сторожі правопорядку стоять його батько, брат та дядько. Свою професію обрав за покликом серця, говорить хлопець. За 3 роки навчання не обійшлося й без складнощів. Та після випадку на рейках вкотре переконався у своєму виборі. Я зрозумів, що я не дарма обрав цю професію і що дякую, що мене навчили, як діяти в цих ситуаціях, і я можу допомагати людям. Однокурсниця Євгена Анастасія теж не з боязких. Біля супермаркету на проспекті Гагаріна дівчина затримала хулігана. Чоловік на підпитку намагався відібрати у військового пакет з продуктами. Дістав палицю зі сміттєвого бака та почав кидатися на людей. Дівчина не розгубилася. Коли він наближався все ближче до дітей, підходив до зупинки, де були люди. Я вирішила, що діяти треба дуже швидко, бо часу дуже мало. Я підбігла до нього ззаду та вихватила в нього палицю та викинула. Через хвилину або дві десь приїхав наряд патрульної поліції. Я пояснила їм всю ситуацію та вони його затримали. Бути поліцейською – мрія Анастасії з дитинства. Завжди захоплювалася правоохоронцями у формі. Обраний фах – до душі, говорить дівчина. Я бачу віддачу людей після цієї ситуації, коли цього чоловіка увезла патрульна поліція. Ця жінка підійшла до мене і почала дякувати. Мені так на душі було приємно.
Затримувати правопорушників курсантам університету внутрішніх справ не вперше. У час біди містяни звертаються до них вже як до справжніх поліцейських, говорять викладачі. Лише за останній рік подяками від ректора та міністра внутрішніх справ нагородили 14 курсантів вишу. Це ті курсанти, які, скажімо так, поза службовий час не залишились осторонь, а надали необхідну допомогу, наприклад, в результаті дорожньо-транспортної пригоди до медичної підготовки постраждалим особам. Своїми вихованцями викладачі пишаються. Говорять, курсанти впевнені в своїх знаннях та силах. Практикуватися починають вже з першого курсу, а з досвідченими поліцейськими працюють впродовж цього навчання. Ніколь Санченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Не забувайте, більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію, і все буде Україна.